Готуємо бисквіт. Для цього нам потрібно 160 грам цукру, 140 грам борошна, 5 домашніх яєць, чайна ложечка цукру ванільний і чайна ложечка розплющувач. Збиваємо міксером яйця і цукор. Збили яйця до пишної піни. Далі додаємо борошно у два підходи. І легенько перемішуємо лопаткою знизу вверх. Вливаємо у форму, заставлену пергаментною бумагою, і ставимо в духовку пектися на 30-40 хвилин при 180 градусів. Вливаємо тісто на коричневий корж. Тісто робили так само, тільки додавали какао 30 грам. Для крему нам потрібно 250 грам вареної згущенки, 80 грам пудри і пів літри вершків 36%. Наливаємо вершки і збиваємо. До збитих вершків додаємо згущене молоко і перебиваємо його на міксері. В кінці додаємо пудру і гарно все збиваємо. Розрізаємо бисквіт на дві рівні частинки. Збираємо торт. Виложимо улюблені фрукти або можна ягоди. Далі ложимо шоколадний корж і намазуємо його теж кремом. Торт готовий. Змастили верх і бока кремом, а далі прикрашаємо його по своєму стилю.